Вітаю, друзі! Ми заходимо в велику проблему турбулентності. Більше того, це зараз обговорюється на Мюнхенській конференції. Ні, публічно лунають заяви, які багатьом подобаються, що Україна буде мати підтримку, але реально з'являються геть інші заяви про те, що поки Україна воює, вона дуже корисна, бо війни в Європі не буде. Це, до речі, підштовхує Україну до пошуку варіантів виходу з війни, які можуть дуже не сподобатись Європі, бо вічно бути країною, яка захищає Європу, ніхто не хоче бути. Але також це може нанести дуже великі наслідки, негативні наслідки і для України. Бо якщо зараз складуться всі зірки так, як нам не потрібно, наприклад, Трамп дійсно програє вибори в Штатах в листопаді, респи будуть послаблені, а Росія, Китай буде задоволені, а Європа так і не визначиться, то, скоріш за все, ми будемо і далі не гравцем, а полем для гри сильних світу цього, і повірте, грати вони будуть не в наших інтересах. Так от, що відбувається? Взагалі зараз відбувається дуже складна історія. Це так звана концепція невдячності стає все більш гучнішою в Європі. Поясню, про що йде мова. Європейці трохи втомилися від, ну скажімо, хамовито брутальної поведінки нашого президента, який завжди висловлює претензії і завжди висловлює те, що Європа мало робить, Європа не те робить. Європа взагалі нічого йому не зобов'язана робити. Пам'ятаєте, як на початку Зеленський сказав: я вам ничего не должен, я только мамі і папі должен. От зараз та ж сама історія з Європою. Європа йому нічого не винна. І нам вони нічого не винні. Те, що вони роблять, це робляться з трьох причин. Перше, це допомога Україні, тому що вони розуміють, що Росія, яка здолає Україну і наблизиться впритул до кордонів з Європи, їх не влаштовує. Це проблема. Друге, це демократичні процеси, і вони повинні захищати демократію, бо вони розуміють програш великої демократичної країни, якою є Україна, бо у нас зміни влади через демократію, у нас демократичні процеси, ми помітно відрізняємося від Росії і Білорусі. Це ляпас всій демократії у світі і програш взагалі демократичної моделі і підтримки демократії одне одного. Ну і третє, це головне, це історія, коли вони бачать в Україні дійсно не тільки такий бронежилет Європи, а ще й велику країну, з якою можна взаємодіяти і мати великі бенефіти у майбутньому. Мова і про ринки, і про виробництво, і про аграрку, про все. І вони не хочуть, щоб Росія захапала нашу країну. Тому тут для нас поки що плюс. Але в Польщі політики вже декілька разів казали, що Україна дуже невдячна. Про це казав Трамп. Про це говорять керівники Мюнхенської безпекової конференції. Якщо хтось забув, то першим, хто не витримав і сказав про це, був пан Волес, міністр оборони Британії, який сказав Зеленському: ми вам не Амазон. Звикайте казати дякую. І цей блазень так і не зрозумів, що треба виправлятися. Він і далі почав дуже хамовито себе поводити. І тут почалося найцікавіше. Останній раз, коли він приїжджав до Давосу, і коли йому сказали, що ніякого електронного голосування не буде, він вибісився і заявив, що там в цьому винна Європа, і це Європа винна, що Україні розбили енергомережу, це Європа не проплатила вчасно, це Європа не забезпечила ракети. І от тут терпець урвався. І це був дуже поганий сигнал для нас. Поясню, що йде мова. Європейці не дуже чекали коректності з боку України. Європейці просто спіймали Зеленського на брехні. Вони пояснили просту річ, що те, що він каже, не відповідає дійсності. Ну, від слова взагалі. Офіційний представник НАТО, спілкуючись напередодні засідання міністрів членів Альянсу, просто заявив журналістам на їх запитання, що це не відповідає дійсності, а дуже коректно. До речі, не сказав просто відверто: Зеленський брехло черговий раз на піздюков. Ні, він сказав дуже коректненько. Він сказав, що, по-перше, всі платежі були зроблені вчасно, постачання йде по максимуму на можливостях, які є через логістичні
мережі Сполучених Штатів і залежить тільки від них. А найцікавіше, що навіть вибудований був так механізм, що неможливо було би, ну навіть якщо б не проплатили, щоб не йшли забезпечення і всі постачання йшли все одне. Це говорить тільки про одне: Європа більше і НАТО не буде стримуватись, і від нас це потребує трьох речей: перше, окремої комунікаційної стратегії. Ну, це те, чого нема у Зеленського, його оточення. Пам'ятаєте, в мене нема часу думати стратегічно, а прокомунікувати її тим більше. Ну, довбограї, що можна сказати, але довбограї ці несуть загрозу країні. Тому це проблема. Друге, якщо наші спробують гратися в сам дурень, бо є такі думки, і мені це відомо, і вони хочуть спробувати, то зразу нагадаю, як сказав пан Таяні, міністр закордонних справ Італії, що Зеленський невдячний і Україна невдячна. І це погана історія. Бо коли Зеленський невдячний, ми можемо завжди казати, ну да, це там дурень, але це наш дурень, але це ж не Україна. А зараз його пов'язують, навмисно пов'язують, і це буде нести нам проблеми. Тому третя історія. Нам потрібно комунікувати на вищому рівні з представниками МЗС європейських країн і пояснювати, що відбувається. Ну і третє, це остаточно, це треба розуміти, що якщо Європа почала відповідати, то нам потрібно відповідати теж. І не брутальним хамством, до якого звик Зеленський, а фактично іншою поведінкою. Політики не можуть ображатися. Політики повинні пропонувати раціональні рішення. Я розумію, що Зеленський і раціо – це протилежні речі. Зеленський і емоціо – це одно і те ж саме. Але тут треба, бо це треба Україні. І це треба розуміти, навіщо нам потрібно. Взагалі, якщо прочитати те, що, наприклад, в Мюнхені, Мюнхенську декларацію, то складається враження, що європейці звинувачують всьому зараз американців. А от Україна у всьому європейців. Так ми не можемо робити, бо ми залежимо від європейців неймовірно. Гроші від Європи, політична підтримка від Європи, адвокація від Європи, членство в Євросоюзі від Європи і навіть проект ПУРЛ, коли європейці купують, і не тільки європейці, але зброю і снаряди у американців, то це в переважній більшості Європа. Саме Європа дала нам зараз підтримку. І тому, коли Зеленський робить подібні дії, це говорить тільки про одне. Або це навмисна шкода, або це абсолютно безглузда дурість. До речі, може бути одночасно і те інше. Бо навколо нього вистачає тих, хто може підказувати такі речі, які будуть шкодити навмисно нам, а він через своє невігластво реалізує поставлені задачі розумнішими за нього. І оце несе нам всім загрозу. Тому треба виправляти негайно. Бо поки спілкування з представниками різних країн на Мюнхенській конференції говорить про одне: все не так просто і не так добре, як нам хочеться. Ми заходимо в режим неймовірної турбулентності. Якщо ми хочемо вийти з нього, щоб нас не розірвало, треба змінювати свої підходи. І не чекати у моря погоди. Треба готуватися до проблем, вирішувати проблеми і готувати різні сценарії. До речі, це все те, що Зеленський не вміє і не любить робити. Але це потрібно. І тому тут зараз єдиний принцип – виживай або загинеш. Ми повинні вижити. Сподіваюсь, це почують ті, кому потрібно на Банковій, і змінять свої підходи. Дякую, що дивились. Слідкуйте далі. Буду інформувати за те всім, що відбувається. І не забувайте ставити вподобайки. Це ваша підтримка каналу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Це все важливо. Я дякую, що ви активні, а не пасивні, як величезна кількість людей, яким байдуже, що відбувається. Але головне, не забувайте підтримувати ЗСУ. Донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб було майбутнє у нашій країні. І тоді справді все буде Україна. Па-па!